Еці, то 5 валяних іграшок з вовни. А приклад помилок у назві надскладного товару для просування. Приклад помилок в ключових запитах. Чому товари не видно на Еці? Що купують за кордоном? Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Це питання-відповідь. Є у вас запитання по вашим товарам? Напишіть під відео. І аналізуємо. Я пишу у Google перекладачі «валяні іграшки з вовни». Перекладаю «валяні іграшки з вовни», «валяні іграшки з вовни». Ось переклад, два варіанти. І починаю дивитися на Еці. Проблема, що помічаю, на жаль, немає підказок. Підказки Еці нам надає, коли товар по ключовим запитам добре, ну скажімо так, шукається, люди його шукають, він популярний в Google, і там частіше по більш таким популярним ключовим запитам на Еці є підказки. Що ми бачимо у видачі? Найдешевший варіант 2,50 і в середньому до 90-120 доларів я бачу ось такі товари. На що звертаю вашу увагу? Є ось такі товари під замовлення. Собачка, котик, фотографія, і майстри роблять товари під замовлення. І ми з вами переглядаємо, дивимося і робимо висновки. Нам потрібно шукати наші ключові запити споріднені, раз по цим ключовим запитам мало хто шукає. Тобто, якщо в Google США по цим ключовим запитам 0,10, ми шукаємо там, де більше запитів щомісяця. Дивимось Felted Food. Felted Food. А ще одна цікавинка і проблема на Еці. Є товари felt, а є felted. Felt товари – це з фетру, а felted – це валяні. І ми дивимося, що по цим товарам felt і felted однакова видача. На одній і тій самій сторінці видаються у видачі одні й самі, ті самі товари. Але по felt товарам, тобто їх більше шукає по Еці, є підказки. Ідемо з вами далі. Як наші іграшки можуть називати? А можуть називати наші іграшки ще тваринками? Felted Animals. І от по Felted Animals на Еці вже є підказки. І ось дивіться, перша підказка. Валяні іграшки. Набір. Валяні іграшки реалістичні на Пасху. Валяні іграшки ornaments, тобто маленькі іграшки, новорічні іграшки. І felted animals, і лялечки. Ось такі ключові запити спрямовує нас Etsy. Що робимо? Ідемо в Google Ads по США. Ідемо, переглядаємо. Дивимося, якщо по цим ключовим запитам у нас ось така, ну скажімо так, такі результати, ми не маємо права їх ставити на перше місце. Ви самі ваші лістинги таким чином будете занижати у видачі. Шукаємо споріднені, схожі ключові запити, як ваші товари, саме ваші товари можуть називати люди. І знаходимо felted animals від 1000 до 10 тисяч. А потім перевіряємо по видам, по назвам вашого товару. Felted Cat від 1000 до 10, а от Felted Dog менше. Тобто наша задача з вами знайти споріднені запити, якими можуть користуватися, як ще можуть називати ваш товар люди. Друзі, потрібна допомога. Книга Etsy SEO 2024. Як просувати ваші товари на Etsy на маркетплейсі, а як ще просувати на Pinterest. Це Pinterest перші кроки. Як зробити цільову аудиторію з США, щоб побачила ваші роботи на цій платформі. Зверніть увагу, є запитання, напишіть, будь ласка, під відео. З вами була Прохорівська Світлана. Слава Україні!